Хлопці та дівчата, всім привіт! Мене знов звуть Тарас. І як завжди, разом з вами та, звичайно, за Грамольчиком, ми сьогодні будемо готувати усілякі смачнізні приколяхи. І сьогодні на черзі у нас мафіни. Мафіни з апельсином. Буде такий помаранчевий, солоденькі штуки. Що в мене є зараз на столі? Звичайно, апельсин. Вершкове масло. Масло сьогодні у нас 82,5%. Борошно, цукор, яйця. Дуже мало інгредієнтів, але вийде дуже класна, смачна штука. Отже, перше, що ми робимо? Беремо масло. Зараз ви можете записувати, скільки чого. В мене вже все відміряно. Тут 110 грамів вершкового масла. Ми так хлабуємо сюди. Плюм. Цукор білий кристаличний. 200 грамів. І тепер, якщо хочете, ви можете взяти вінчик, тюн-тюн-тюн-тюн, ручками це все робити. Можете покласти в кухонний комбайн та взбити там. В мене є ось така штука. Я буду взбивати за допомогою її. Так, в нас вийшла така пухка маса. Сюди ми заряджаємо борошно. Борошно так само, як і цукру. 200. Яйця курячі. 2 шт. Молоко 125 грамів. Аеруємо його повітрям. Ні, жартую, нічого ми не аеруємо. Є. І цедра апельсину. Цедру тримо на найдрібнішу терку. Тримо до появи білого. Біле не смачне, жовте смачне. Наша цедра. І зараз повторюємо операцію замішування. Взбивання, перетирання. Диви, яка в нас маса класна, пухка вийшла. Поки ми всі ці маніпуляції робили, у духовці у нас вже 200 градусів, вона вже розпечена. І тепер ми можемо наповнювати, до речі, ви помітили, так, що ми не використовуємо розпушувач. Нам він тут не потрібен, бо вони і без розпушувача будуть пухкі. Отже, ми наповнили наші форми, формочки, формуночки. І ставимо у духовку 200 градусів 20 хвилин і чекаємо. Поки ми маємо час і наші мафіни печуться, що ми можемо зробити? У нас є білки, цукор і ванільний цукор. Ми зробимо зараз меренгу для декору наших майбутніх мафінів. Тут 60 грамів білків. І оце важливо. А тут 120 грамів цукру. Отже, х2. Наскільки білків помножимо 2, отримаємо цукор. Дрібка солі. Може тут 3 грами. І починаємо все це взбивати та потрошку-потрошку додаємо цукор, поки ми не отримуємо пишну, білу, класну піну. Отже, пройшло вже 20 хвилин і ось які мафіни в нас вийшло. Диви, такі дуже апетитні, м'ягесенькі. Тепер беремо. Опача. І так один за одним ми будемо макати у нашу меренгу. Меренгу! І тепер найцікавіше. В мене є така штука. І ми трошки карамелізуємо поверхню. Тепер можна прикрасити м'ятою. Отже, наші мафіни готові. Як завжди, бажаю вам їсти та готувати з задоволенням. Та, звичайно, з компанією Агромол. Всім пока!